общем, готовимо відео на ютубчик. Будемо розривати цю малишку. Кидати. А що ми будемо кидати туди? Камінь, не камінь. Ні, камінь. Розборочка, розборочка. Це вже возьму, типа. Я. Так. Так, ці викидавай, не можу знати, к сожалению. Хоч щось не думав, може мотора поставити для утяжіння. Давай. Ярик, зачем? Вітя, готовий стоїть? А? Ти казав стояти тут реально там, на цьому. На перемичці, щоб якщо що, то її включити. А ні, що ж, Візьми кирпичі, чуєш? А ти закриєш? Закриє все. Да, не закрив. Програму поміняй, там, воду кирпичі. Можна все-таки попробувати типа з компресором. Не, опять до самого. Бери кирпичину, саме лучше кирпичину. Давай, Да, кирпичі. Біла, отам, заходив само. Провірено. Зараз білий. Чекай, прицеп тоді з розгону. Там воно, поняв кум, воно за цим, за... Так, ну що, всі відео знімають? Всі знімають? Вова, тікай, Вова, тікай. Давай ще один. Не, бач, мало, мало. Компресора, думаю, Жека, ти кидай. В копку, в копку. Повний бак. Може, дві хоч би що. Подшипники не розбиті. Щось там відірвало, бо вона... Жека, подумай, може Да, все-таки на пружину продаж що? поставити. Раз ми побили. Жека, подумай, Це може, все-таки просто на німецька. продаж. То, щоб російську взяли, запустити не попробуй. звезли її. Жека, Ти що робиш? цей. А виключено? Да, ми там виключили. А ну включіть. Да. А, то може вона виключила чи ні? Ні, не, лучше не трогай. А, блядь, фішка від двигателя відлетіла. Розетки виключ, Жека,
Вона виключена? Виключно, виключно. Чули, треба якось так, щоб... Зараз будеш ти в руках тримати машинку, так само будеш трусити. А кіньки печал. Блядь, треба якусь цю херню закріпити. Знизу директор запогнула. На саморез, да. Не, я вам сказал, с микроволновками веселее. Тут можно балку бензина поставить, тут количество загрузить. Максим не так цікаво. Кіньки печал. Кирпича? О, та! Як нова. А єба. Ух. Все, обірвало ці. Пружини обірвало. Ще раз Та ні, фішка злетіла. А це вже весело було, блядь. Скинь на Фейсбук, кажи, щоб ми так машинки розбирали. Це контроль качества, поняв? Я скажу, щоб не було Опять перенапруги, треба стабілізатор. Що, все одно не це? Та ні, фішка злітає, поняв? Ну, він з пружином доспав вже. А пружини розтягнулися? Да. Ребята, пружини розтягнулися. Тож зараз наоборот буде ефект лучший. Овальной формы стал. Мені кажеться, щось з клапанами тут. Хуйово. Трохи розлітається, бачиш? Та це таке. Та все, Починити можна. давайте зараз все назад. Понеслась? Зараз, давай. Пожди. Візьми кришку назад, поняв? А, вона включена політу? Забери оце. Ні, вроді ну там трошки. Забери оці херні. Зараз назад все складемо. А з цього боку мотор так кидає, цей барабан. Ух, єба! Задній пиздец. Все, ремень спав, Жак, ремень спав. А сзади ты не бачишь, машинка такой скакала, бо мотор цеплявся за низ і аж іскрами таку випили. Давай сразу два. Колбаса хорошо. Чик пластика. А так там нормально, что сейчас. Давай потом так все сделаем. Это такой берете, да? Не, по идее, давай, який мотор надежный, блин. Нормально. Понижайка поставить. Половину, да? Машина, все добавим. Сзади пиздец классно. Она просто, а спереди тоже классно, когда тем кирпичами тыкать. Жека звезда ютуба будет. Опять?
Чухло. Опять ремень, да? Да. Що це було? Чого? Давай. Ой. Там вообще интересно будет. Не, оставим. Может, давайте фиксируем эксплозивы, чтобы максимально корпус купим. Тут же не надо фиксировать. Атлант, все почему. Давай покрутись. Вона вже корпус просто. Чого не працює? Я думаю, сразу запустити. Воно буде керівне аудіти. Сейчас закрою это. Давай пинкам наверное, скинем. Да, деформировала просто машину. Ну давай стой, стой, я накрутила здесь. А потом поле положим. Ну стой, я сейчас и потом. О, так думаю, круто. О, давай. Надо быть тебе издите, Ну, може і ні. Ну, попробувати стоїть. Так, ложим. Не бачиш стоя, будеш боку. Не вбиваємо. Це німець, да? Да, німець. Це кровний авієць. А тут чуть цей слівний клапан відпав. Самою малостю. О! А, он так отлично. Ні, ми переступаємо. Нормально, реально. Це тільки ця. Йдемо далі. Треба її топити. Конечно. То кинь зверху цього, реально брівнуло, весело було. Дай. Все. Дій. Вона ще на Гайки. пару асфальт.